Знову нещасний випадок на воді. Сьогодні у півдні карета швидкої доправила до 17-ї міськлікарні, що на Інгульці, чоловіка у вкрай тяжкому стані. Як повідомили у медичному закладі, чоловік тонув в затопленому кар'єрі в селищі Червона Гірка. Як з'ясувалося, з води Криворіжця витягли люди. Вони й намагалися надати чоловікові першу допомогу, доки їхала швидка. Зараз постраждалий в реанімації. Його стан тяжкий, але стабільний, кажуть медики.